ЄСФ і Міністерства освіти і науки. Сьогодні ми розпочинаємо серію вебінарів, яка визначена, графік проведення якої визначено відомим вам листом Міністерства освіти і науки. Я зачитаю зараз. Від 20 листопада 2020 року, номер 139320. І у додатку до цього листа визначена серія вебінарів із 5 вебінарів, перший з яких буде проходити сьогодні, а завершальний пройде 14 січня, тобто вже в наступному році. І, на жаль, з незалежних від нас причин сьогодні не зможуть взяти участь представники Міністерства освіти і науки ЮНІСЕФ, якийсь там великий важливий захід у них. От тому сьогодні надокучати буду вам один я. І розпочнемо ми з наступного, з того, що буде серія вебінарів. Чому будуть присвячені ці вебінари? Ці вебінари будуть присвячені трьом ресурсам, інструментам безкоштовним з доведеною ефективністю стосовно трьох ключових компонент реформи нової української школи. А саме, компетентностного навчання учнів, в тому числі інтегрованого компетентностного навчання учнів, ресурси для цього. Далі, масова підготовка вчителів або педагогічних працівників, як правильніше говорити, за програмами підвищення кваліфікації, що стосується питань здоров'я, безпеки, успішної соціалізації і ефективного навчання. І третій надзвичайно важливий компонент – це створення сприятливого освітнього середовища, сприятливого, знову ж таки, для здоров'я, безпеки, успішної соціалізації і ефективного навчання у цьому середовищі. Всі ці три напрямки нової української школи, вони зафіксовані, в тому числі заходи окремі зафіксовані і в Законі України про освіту. Ну, це стаття, зокрема, 21 щодо створення сприятливого безнасильницького середовища, стаття 42 щодо формування інституційного аудиту або системи якості освіти, розбудови системи якості освіти. І нарешті є ще один документ, який дуже доречно писався. Це указ президента щодо розбудови освітнього, здорового і безпечного освітнього середовища. Всі ті ресурси, про які ми будемо говорити на цих вебінарах, ще раз підкреслюю, це ресурси з доведеною ефективністю, ресурси для безкоштовного використання. І вони спрямовані на реалізацію саме цих магістральних напрямків нової української школи і указу президента, про які я вам говорив. Сьогодні ми розглянемо перший, як то кажуть, перше питання. Перепрошую. Сьогодні ми розглянемо перше питання, саме питання так званої безпечної моделі, безпечної і дружньої до дитини школи. Справа в тому, що на рівні закладу освіти всі ці напрямки три, вони поєднуються, це реальне життя, вони, як то кажуть, не роз'єднані, а поєднуються. Тому була розроблена концептуальна рамка така системна, яка отримала назву «Безпечна і дружня до дитини школи». Ця концептуальна рамка, вона містить в собі каркас ключових моментів, на які треба брати до уваги для того, щоб досягнути цілі, які визначені реформою нової української школи. Те, що я говорив, компетентне навчання учнів, масова підготовка вчителів і саме середовище. Ця рамка була створена за підтримки Міністерства освіти і науки, ну, можна сказати, спільно, да? І дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, і деяких інших донорів, в тому числі завдяки зусиллям і нашої організації. І сьогодні ми якраз розглянемо, що собою уявляє ця концептуальна рамка або ця модель «Безпечна і дружня до дитини школи». Зараз я запущу презентацію. Так, хвилиночку. Ага, все демонстрація екрану.
Так, презентація називається, бо перше питання – це безпечна та дружня до дитини школи системна модель для створення сприятливого освітнього середовища. Що у цій презентації? Чим би я хотів би з вами поділитися у цій презентації? Ну, перше, розглянемо, що собою уявляє ця концепція або ця модель безпечна і дружня до дитини школи. Які її ключові складові, що вона включає, чому вона саме дотична до тих питань, які ми розглядаємо. Друге, ми спробуємо довести, що безпечна і дружня до дитини школи – це системна модель з доведеною ефективністю. Тобто пропонуються ресурси, які не потребують доведення ефективності. Справа в тому, що ця модель у 2018-2020 роках апробувалася, пілотувалася у закладах, у базових або пілотних закладах, або проєктних закладах Донецької і Луганської області і довела свою ефективність. Далі ми розглянемо нормативне підґрунтя впровадження моделі безпечної дружньої до дитини школи. Наступне питання, яке ми розглянемо, як на рівні заклади освіти пов'язані між собою нова українська школа, ключові напрямки, безпечна і дружня до дитини школа модель, а також система забезпечення якості освіти, які впроваджує Державна служба якості освіти. Наступним пунктом розглянемо презентацію, яким чином, розберемося, інструменти і ресурси безпечної і дружньої до дитини школи можна інтегрувати у внутрішню систему забезпечення якості освіти. Бачите, у нас школа, як то кажуть, втягує або інтегрує в собі зусилля дуже багатьох організацій, державних органів, громадських організацій, батьків, учнів, педагогів і так далі. І тому питання забезпечення якості освіти є одним із наріжних питань реформи нової української школи. Ми розглянемо, як ті ресурси, які пропонуються, як та модель, про яку ми говоримо, вписується або інтегрується, як може бути використана у системі забезпечення якості освітньої діяльності. І нарешті розглянемо, які можуть бути наші перші сумісні або спільні кроки у формуванні та реалізації плану заходу. Отже, що таке безпечна дружня до дитини школи? Ну, якщо говорити просто, ну, простими словами, то безпечна дружня до дитини школи – це те місце, той заклад, у якому діти і дорослі почуваються безпечно, комфортно, яке дарує учасникам освітнього процесу почуття єдності, дає точки опору, вселяє надію, впевненість собі. Ну, це слова відомого педагога, поета, я не пам'ятаю його прізвище, але воно так образно, як то кажуть, саму суть викриває або саму суть показує безпечні і дружні до дитини школи. Якщо говорити більш строго, то головна модель, головна ідея моделі безпечної і дружні до дитини школи полягає в тому, щоб визначити ту систему показників, за якими можна виміряти рівень безпеки і комфорту закладу освіти. Тобто вимірювальні речі – це ті речі, які здаються вже більш-менш структурованими, об'єктивними, на яких можна спиратися у прийнятті зважених рішень. Тобто за цією системою показників відбувається шляхом оцінювання, верніше, рівень безпеки і комфорту школи відбувається шляхом оцінювання рівня наближеності конкретного закладу, конкретної школи, дитячого садочку, закладу профтехосвіти, до так званого еталонного закладу, віртуального, якого не існує, але який, як то кажуть, ідеальний за всіма показниками, за визначеною системою показників. Чому концепція безпечної дружньої до дитини школи стосується всіх, а не тільки Міністерства освіти і науки, органи управління освіти, директори і так далі? Ну, просто це тому, що педагоги і діти і батьки одностайні щодо важливості безпечного, здорового і комфортного освітнього середовища, яке, в свою чергу, сприяє підвищенню якості навчання. Ну, повний опис моделі безпечної і дружньої до дитини школи можна подивитися у брошурі. Вона дуже проста, така кольорова, яскрава, безпечна і дружня до дитини школи за цим посиланням.
До речі, всі презентації містяться в Google папках. Де їх знайти, що там міститься додатково, я вам покажу. Це ті форми, Google форми, які ви реєструвалися, звідти можна перейти на відповідну папочку. А також повний опис концепції безпечної дружньої до дитини школи міститься в онлайн-курсі з однім назвою «Безпечна і дружня до дитини школи». От тут є посилання. Якщо в презентації на них клікнути, то ви перейдете відповідно у те місце, де воно містяться ці ресурси. Які фундаментальні речі покладені в основу безпечної дружньої моделі безпечної дружньої до дитини школи? Ну, звісно, це конвенція про права дитини. В конвенції про права дитини чітко розписано право дітей на сприятливе для здоров'я, безпечне і захисне середовище, в тому числі і в першу чергу освітнє, оскільки діти проводять основну кількість часу у закладах освіти. І цей документ є нормуючим, є обов'язуючим, тому що всі держави, які підписали конвенцію про права дитини, зобов'язалися відповідно її виконувати. Це найвищого рівня документ, який покладено в основу безпечної дружньої до дитини школи. Принципи нової української школи і концепція безпечної дружньої до дитини школи. Тобто ця рамка, про яку ми говоримо, яка об'єднує всі ключові, три ключових напрямки нової української школи. Ну, ви знаєте, принципів нової української школи там шість. Два із них, які це здоров'я і безпека, інший там дитиноцентризм, талановитість, презумпція талановитості і так далі. От як поєднується ця рамка з принципами нової української школи? Так от, ця рамка реалізує всі принципи нової української школи, але з наголосом на чотирьох ключових, визначених на цій схемі аспектах. Що це за аспекти? Навчання учнів на засадах компетентного підходу, підготовка педагогічних працівників з важливих питань безпечної дружньої до дитини школи, ефективне самоврядування закладу освіти і створення середовища сприятливого для безпеки, здоров'я, соціалізації, самореалізації. Часто задають питання, який світовий досвід враховано у моделі безпечної дружньої до дитини школи. Ну, модель безпечної дружньої до дитини школа створена на основі найбільш відомих у світі моделей, що інтегрують питання безпеки, здоров'я, психосоціально комфортну, компетентність навчання та ефективного самоврядування. Тобто ми розглянули, я особисто теж розглянув, вісім ключових, їх більше було, але такі структури найбільш відомі, це вісім. Це так звана безпечна школа модель, це модель фреш, фокусування ресурсів на ефективному шкільному здоров'ю, це модель школа сприяння здоров'ю, українці знають добре її, українські педагоги, вона декілька років активно розвивалася у нас. Школа дружня до дітей і останній такий дуже системний документ – це індекс здоров'я, це розробка американського агентства з контролю, CDC, контролю за захворюванням і профілактики захворювань. От всі ці моделі і показники були проаналізовані, і саме з них на базі всіх цих показників визначені саме ті, які найбільш релевантні до питань здоров'я, безпеки, ті речі, про які ми намітили, соціалізацію успішно і так далі. Тобто це приблизно, як кажуть там математики, 20%, кажуть математики, цитуючи принцип Парето, що 20% чинників визначає 80% успіху. Ми вклали в модель безпечної дружньої до дитини школи саме ці, ну, на нашу думку, 20%, які відібрані на, з усіх названих мною моделей, відомих ефективних моделей і концепцій світових. Отже, далі, що включає система показників безпечної дружньої до дитини школи, ну, ті 20% показників, про які я говорив, і які визначають, ну, релевантність, найбільш дотичні до питань безпеки, здоров'я, комфорту і якості навчання. Це вони згруповані ієрархічно, система показників, яка, як уже сказала, відображує ключові аспекти шкільного життя. От, і вона містить чотири так званих стандарти або чотири напрямки ключових,
ми про них поговоримо трошки далі, 28 критеріїв, тобто ті речі, які дозволяють конкретизувати умови додаткові, які має відповідати школа, уже більш конкретні, ніж стандарти, які має відповідати школа чи заклад освіти, для того, щоб вважатися, для того, щоб можна було вважатися безпечною і комфортною, для того, щоб можна було виміряти її рівень безпеки і комфорту. А то, з чим порівнюється школа, так звана еталона, це 159, їх може бути більше, менше, але ми зупинилися на 150 індикаторів або конкретних показників, які чітко, як то кажуть, можуть бути визначені, які вже за допомогою яких вимірюється ступінь наближеності конкретного закладу до цього ідеального закладу. Навіщо всі ці, як то кажуть, показники, моделі, упорядкування і так далі? Справа в тому, що воно дозволяє системно і структуровано побудувати процес самовдосконалення закладу освіти. Саме за тими показниками, які є надзвичайно важливими з точки зору зазначених показників здоров'я, безпеки, навчання, ефективну соціалізацію. Відбувається це згідно до моделі безпечної дружньої до дитини школи у такі чотири етапи. Перший етап – це експрес-оцінювання закладу освіти всіма основними учасниками навчально-виховного процесу на відповідність еталонній моделі. Тобто це думка всіх дотичних до закладу освіти людей, учнів, педагогів, батьків, керівництва закладу освіти, персоналу, всього персоналу закладу освіти, наприклад, там, соціальні педагоги, шкільні психологи, повари, електрики, всі, хто дотичний, хто своїми очима по-своєму бачить школу, але має можливість оцінити рівень її безпеки і комфорт. На підставі цього опитування, а це інструмент відповідний, до речі, скоро буде передане Міністерство освіти і науки. Це експрес-онлайн-опитування, така система, яка дозволяє будь-кому, будь-якому місті, в будь-який зручний час висловити свою думку з точки зору наближеності до ідеального закладу. І ця думка дуже часто не співпадає різних людей. І це інформація для того, щоб для спілкування, для розмірковувань, для попереднього визначення тих напрямків, які потребують додаткового удосконалення. Наступний пункт – це комплексний аналіз і планування змін у навчальному закладі. Комплексний аналіз вже з більш ширшого переліку питань, які турбує школу і який визначений в тому числі при експрес-оцінюванні напрямка. Залучається тут шкільна команда, формується з представників усіх зацікавлених сторін. Іде більш детальний, більш фаховий по напрямках аналіз і планування, що які найбільш, скажімо, які напрямки або сторони, або критерії, або відповідно і стандарти не виконуються в повній мірі, потребують до усконалення. І на підставі цього формується план дій, відповідальний і так далі, для того, щоб ресурси, які потрібні, для того, щоб можна було приступити до реалізації. Але для всього цього, відповідно, потрібно забезпечення навчального закладу ресурсами. Ресурсами, в першу чергу, для навчання, підготовки вчителів і самого процесу моніторинга і оцінювання. От якраз такі ресурси, доведена ефективність для навчання, масового навчання вчителів, для компетентного інтегрованого навчання учнів за державними стандартами, і в тому числі та системна рамка, про яку ми говоримо, навчання вчителів за нею і рекомендації, теж буде надано. Тобто це ті ресурси, які можна просто брати, використовувати, інтегровувати у свою систему забезпечення циклу самовдосконалення закладу освіти, в тому числі і забезпечення розбудови системи якості освіти. Далі упровадження моніторингової оцінки заходів, які ви запланували і здійснюєте, і знову процес повторюється. Він містить, от процес досконалення містить такі чотири етапи. Перший – це експрес-оцінення. От той інструмент, про який я говорив. Сформована відповідна онлайн-система експрес-оцінювання. Він характеризується, я вже говорив, що всі ці
моделі, вони не просто теоретичні, не просто методичні, а вони апробовані. І за ними 2 роки, навіть вже майже 3 роки, проводиться пілотування апробація в Донецькій, Луганській школі. Загальна кількість закладів освіти, які прийняли участь у цьому пілотуванні, це дошкільні заклади освіти і заклади загальної середньої освіти, близько 100 зараз. Після цього проводився також так званий експертне оцінювання незалежними експертами, і був такий потужний документ, він міститься, я скажу, на яких сайтах, можна ознайомитися з точки зору оцінки цієї моделі в усіх важливих аспектах. Так от, цією оцінкою він визначений як дуже зручний інструмент для отримання системного уявлення про рівень безпеки, комфорту, привабливості закладу освіти з точки зору всіх зацікавлених сторін. Тобто цей інструмент надає можливість отримати цілісне уявлення про рівень безпеки, комфорту, привабливості з точки зору усіх зацікавлених сторін. Опитування проходить за тими показниками у вигляді анкет дуже просто. Ну, ви всі, багато з вас проходять в Google опитування, різні анкети. Ну, принцип такий же. Єдине, що воно все пов'язане в одну базу, в один реєстр, і по всій Україні всі заклади, які приймають участь, вони зберігаються в базі, зберігаються абсолютно всі опитування. І ми будемо детально говорити про цей інструмент, як ним користуватися, через один вебінар 23 числа. Тобто, як проходить анкета для кожного виду зацікавлених сторін, тобто існують анкети для всіх видів зацікавлених сторін. Керівника закладу освіти, батьків, педагогів, учнів, ну, починаючи з 7-8 класу, коли вони вже нормально володіють, як то кажуть, і технологіями, і комп'ютерними, і, відповідно, висловлюють вже на рівні дорослого свої думки, і вже з більш-менш розвиненим критичним мисленням. От. І так далі, для кожної групи є своя анкета. Всі вони так чи інакше, може, трошки по-різному сформульовані, простіше для школярів і більш чіткіше для спеціалістів, да? Але вони всі спрямовані на одні і ті ж питання. Ну, наприклад, критерій задається, анкета складається з 28 запитань по кількості критеріїв, за яким пропонується оцінити, наскільки ваш заклад освіти схожий на ідеальний за відповідними критеріями. Як воно формулюється? Оце йде питання анкети. Наприклад, шкільні критерії, шкільні приміщення, подвір'я навколишня територія школи є безпечними для життя і здоров'я учнів. Що мається на увазі? Зокрема, і тут перераховуються ті показники або індикатори, про які ми говорили. На дорогах біля школи є безпечні пішохідні переходи, поблизу школи не продаються сигарети і так далі. Тобто перелік оцих індикаторів, він такий дуже зрозумілий, конкретний і дає можливість зрозуміти, в чому полягає питання або в чому цей критерій полягає. І пропонується відповісти або вибрати один із варіантів відповіді. Це схоже на вашу школу? І варіанти відповіді зовсім ні, деякою мірою, здебільшого, дуже і складно відповісти. Ну, наприклад, є такі речі, які, ну, просто важко відповісти, не знаю люди. Тому якщо складно відповісти, це питання на відповідне питання анкети не враховують. Таким чином, вибравши відповідь на кожне запитання анкети, одну із названих, тим самим ви вносите, ви оцінюєте, наскільки ваш заклад освіти або дотичний до ваш заклад освіти, які ходять ваші діти, школи, чи які ви опікуєтесь, які ви супервізією займаєтесь, ну і так далі. Наскільки він з вашої точки зору близький до ідеальної. Да? Тоді всі ці дані агрегуються, всі думки враховуються і будуються так звані діаграми. Ну от як подаються результати самооцінювання. В процесі цього оцінювання, як тільки ви відповіли на запитання, ваша анкета попадає в базу даних, посилає, вона автоматично враховується, автоматично будується або моделюється, або строїться, будуються ці ті діаграми, які ми побачимо трошки пізніше. Тобто такі результати зручні, вони даються у вигляді пелюсткових діаграм і таблиць. І дає цілісне уявлення. От, наприклад, це конкретно якийсь заклад, я не пам'ятаю який, з Донецької, Луганської області. Як виглядають оцінки різних зацікавлених сторін? Бачите, тут така пелюсткова діаграмка, ну, павутинка.
Оцей зовнішній контур – це по всіх показниках, по всіх критеріях 100%, на 100% ідеальна школа, бо на 100% ну, близькі до ідеальної школи. Да? Різними кольорами, чим, дивіться, рівень безпеки і комфорту в центрі діаграми 0 і тут 100 балів. Тобто ті відповіді ваші, які ви робите в анкеті, вони автоматично системою перерахуються на шкалу від 100, від 0 до 100 балів і агрегуються. От 100 балів – це дуже близькі до ідеальні, 0 балів – ну взагалі ніяк не близькі. Да? І ви бачите, що по кожному індикатору, чим ближче він до зовнішнього колу, тим ближче за цим критерієм з точки зору відповідної групи, яка опитується, оцінюється рівень безпеки і комфорту цієї школи. Бачите, що, ну, наприклад, тут блакитне – це керівництво закладу, синеньке – блакитне – це шкільний модератор, там батьки, психологи шкільні і так далі, різні групи. Ви бачите, що по деяких питаннях їх позиції зовсім не співпадають, а по деяких питаннях, ну, наприклад, тут безпечне шкільне подвір'я, приміщення і так далі. Це, знову підкреслюю, конкретна школа. Бачите, тут майже вони в унісон думають про те, що саме цей напрям потребує удосконалення. Як виглядають результати циклу удосконалення? Ну, ми з вами говорили, я повернусь назад, цей цикл удосконалення. Зробили експрес-оцінювання, отримали паутинку. Далі провели комплексний аналіз, намітили план дій. Далі знайшли всі необхідні ресурси, підготували педагогів, підготували фахівців і так далі. І втілюємо, розподілили обов'язки, втілюємо в життя. Потім, після того, як пройшов якийсь цикл, ну це півроку, там може бути рік, в залежності від того, як визначає педагогічний колектив, ми порівнюємо ту картинку оцінювання безпеки і комфорту закладу освіти, що в даному випаді це жовтенький, який був до початку всіх наших дій, а це буряковий, це той, який вже в результаті комплексного планування, врахування дій, як підвищився або як змінився рівень безпеки і комфорту закладу освіти. Але ви бачите, що ну, до ідеалу ще дуже багато можна робити, але це поступ. Таким чином всі наші дії, які ми наші оцінки, дії, які ми плануємо, можна оцінити на всіх, роблячи такі зрізи і оцінюючи, наскільки змінився рівень безпеки і комфорту нашого закладу освіти за 4 критеріями, за 4 стандартами, за 28 критеріями, от у вигляді таких. Тобто це дуже воно наглядне, забув слово, ну зрозуміло, да? Давайте далі, друге питання. Тобто, якщо завершується той блок, який ми розглянули, то модель безпечної і дружньої до дитини школи – це є така концепція, така рамка, яка об'єднує в себе ідеї, оцей цикл удосконалення, інструменти, онлайн-інструменти, всі ресурси, які надаються, для того, щоб можна було робити удосконалення, оцінювати і удосконалювати умови у закладі освіти, виходячи з тих трьох ключових напрямків, про які ми говорили. Це реформа нової української школи, це указ президента і це розбудова системи забезпечення якості освіти. Друге питання, яке ми... Виконано внесення виправлень. Друге питання, яке ми хотіли розглянути, це те, що безпечна і дружня до дитини школа – це системна модель з доведеною ефективністю. Що про це свідчить? Три чинники. Перше – це висновки зовнішнього незалежного оцінювання, яка говорить про те, ну це цитую там, цінний, системний, доступний інструмент для покращення освітнього середовища, який відповідає духу реформи нової української школи, найкращим світовим практикам і рекомендаціям НІСИ. Другий момент, який є дуже важливий – це практика. Це досвід, це результати апробування, і який говорить про те, якщо діяти відповідно до цієї чотирьохетапної моделі самовдосконалення і використовувати всі інструменти і ресурси, які рекомендуються, пропонуючи власне свої багато, там надзвичайно багато простору для своїх, то заклади освіти, умови в закладах освіти
покращуються. Можуть бути деякі коливання. Я поясню, чому вони можуть бути, бо так у нас звикло, що будь-які речі, які пропонуються і містять слово оцінювання, воно люди сприймають його, що особливо, якщо за цим ще спостерігають керівники наші, спостерігають, як, що за цим послідують, за цим можуть слідувати якісь неприємні, да, от, заходи, висновки і так далі. Я хочу наголосити, я і всі наголошують, це інструмент для закладу освіти, це інструмент не для зовнішнього контролю, це інструмент для внутрішнього користування. І тому, коли люди починають це усвідомлювати, що це для внутрішнього користування, і не треба прикрашати ситуацію, і стають, ну, трошки вже краще розбираються в процесі, і як це робиться, то вони стають більш критично оцінювати свої умови. І, але з часом, якщо слідувати всім рекомендаціям, всі виходять на отаку картину. Ну, нарешті, третій чинник надзвичайно важливий – це дослідження, так зване СКОР, які проводились міжнародними організаціями, і які спробували поєднати такі важливі психосоціальні показники, як рівень агресії, тривоги, цькування, ну, булінгу, насильства, поведінкових проблем, пропусків занять, розвитку м'язових навичок тощо. Так от, досліджувалися ті заклади освіти, які впроваджувалися модель безпечної дружньої до дитини школи, і порівнювалися з так званими контрольними, які не впроваджували. Надзвичайно цікаве дослідження, і воно дає додаткове, підстави рекомендувати саме ці моделі, тому що впровадження моделі безпечної дружньої до дитини школи призводить або до зменшення негативних, як то кажуть, показників негативних для здоров'я, да? Так і покращення позитивних соціальних показників. Наступне питання. Просте дуже, я вже його про нього говорив, це нормативне підґрунтя. Підґрунтя впровадження безпечної дружньої до дитини школи. Закон України про повну загальну середню освіту, стаття 21, щодо формування безпечного освітнього середовища. Стаття 42 того ж закону про освіту. Це про систему забезпечення якості освіти у сфері загальної середньої освіти, яка включає створення внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Саме на покращення і на створення цієї системи, використання цих ресурсів, спрямовані ті ресурси, про які ми вам говоримо, в тому числі. Указ президента України, відповідно, тут номер і дата його про розбудову безпечного здорового середовища. Ну і листи, і лист відповідний МОН, який містить дорожню карту щодо того, як його впроваджувати. Всі ці матеріали ви зможете подивитися, є посилання, і ви побачите його у своїх папках. Наступне запитання, чи питання, яке важливе, чи аспект. Як на рівні школи пов'язані нова українська школа, модель безпечної або концепція безпечної дружньої до дитини школи і внутрішня система забезпечення якості освіти? Розглянемо те, про що я говорив. Три ключових компоненти, їх більше там, але одні із ключових компонент. Саме три – навчання учня на засадах компетентного підходу, підготовка педагогічних працівників масово, і створення освітнього середовища сприятливе безпеки, здоров'я, соціалізації, успішного навчання і самореалізації. Всі ці три компоненти безпосередньо впливають на якість освіти і на здоров'я учасників навчально-виховного процесу, як учнів, так і відповідно педагогічних працівників, зменшуючи, наприклад, рівень їх стресу. Для всіх цих трьох компонент нашою організацією за підтримки Міністерства освіти і науки, ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО і багатьох інших дорог, а також самих, було створено відповідний ресурс, який ефективний і безкоштовний для використання. Другий аспект – це як поєднується безпечна дружня до дитини школи, ця модель і її ресурс, і внутрішня система забезпечення якості освіти. Ну, тут система показників для оцінювання рівня безпеки і комфортно безпечної дружньої до дитини школи. От за цими показниками проводиться періодичне оцінювання усіми зацікавленими сторонами за допомогою інструменту експрес-оцінювання. Тобто проводиться вимірювальне оцінювання думки всіх зацікавлених сторін з точки зору
основних ключових аспектів шкільного життя, зокрема, і в першу чергу, здоров'я, безпеки, соціалізації і так далі. Ось зліво, з правого боку, так, система показників для оцінення освітніх та управлінських процесів у закладу освіти. Ну, тут теж 4 таких напрямка, тут теж 4 критерії. І вони, в принципі, на 90% перетинаються, ці показники. Суть в тому, що вони можуть по-різному називатися, мати різну назву, але суть їх і одна, і та ж. І там вони входять, ну, скажімо, до системи показників, яка впливає безпосередньо на якість освіти, або на впливає безпосередньо на оцінку освітньої діяльності. Тобто ця річ вже може використовуватися в закладі освіти, якщо цікаве дуже питання, ну, скажімо так, інституційного аудиту або розбудови системи забезпечення якості освіти, то саме ці інструменти використовуються на другому етапі. От ми і побачимо, як це на другому етапі. Ну, дивіться, ще раз оця 4 етапи. Тут ми проводимо експрес-оцінювання. От отримали думку всіх зацікавлених сторін. Далі йде комплексний аналіз планування змін у навчальному закладі. Навчальний заклад здійснює дуже багато процедур планування, детального оцінювання і так далі. Сюди, якщо брати аспект розбудови якості освіти, то для комплексного, більш комплексного аналізу, саме з фокусу на цих питаннях, є абетка для директора видання, добре відомо вам, яке було видано Державною службою якості освіти. От, і відповідно дозволяє зосередитися на аспектах розбудови якості освіти. Якщо більше цікавить моменти, що стосуються здоров'я, безпеки, соціалізації і так далі, то це той показник і той інструментарій, який було розроблено теж нашою організацією, але його можна як в онлайн-режимі користуватися, так і в паперовому режимі. Можуть бути задіяні і інші важливі питання у процесі, як то кажуть, у школьному житті, для яких теж треба планування. Тобто цей другий етап, він в залежності від того, що вас більше цікавить, можете використовувати різні додаткові інструменти або різні додаткові видання і рекомендації для комплексного аналізу планування змін. Ну і нарешті тут третє, так, забезпечення навчального процесу відповідними ресурсами. Тут ресурси для учнів, ресурси для підготовки вчителів, в тому числі ресурси для засвоєння підготовки за оцима двома інструментами. Ось як лягає або як співвідноситься розбудова системи забезпечення якості освіти, внутрішньої системи, да? І вся ця модель, етапність удосконалення закладу освіти. Щодо онлайн-ресурсів для масової підготовки вчителів, це ті речі, які тут помічені. Значить, відповідні онлайн-ресурси теж показові речі. Я просто наголошую, що ресурси, які вам пропонуються, які ми будемо розглядати детальніше у наступних презентаціях або наступних вебінарах, вони є з доведеною ефективністю і користуються попитом і успіхом у світі. Про що це говорить? Ну, про що додатково свідчить? У нас є відповідні такі інструменти, які дозволяють виміряти, звідки заходить людина, що вона дивиться, ну, які інструменти використовує і так далі. Так от, за цими курсами для масової підготовки вчителів отримали українські педагоги понад 72,5 тисяч сертифікатів, зараз 73 вже, мені здається, сьогодні дивився. От, кількість переглядів онлайн-ресурсів з усього світу перевищила 11 мільйонів, і люди дивляться з 95 країн світу. Це ще тому, що ці онлайн-курси, їх можна спокійно, як то кажуть, копі-пест або копіювати і використовувати для своїх, як то кажуть, лекцій. Єдине, що, звісно, треба посилатися, дотримуватися принципу доброчесності. І ці курси є безкоштовні для самоосвіти, для врахування в атестації. Другий аспект, який, ну, ми тільки так, я сьогодні тільки намічу, зачеплю, да, це онлайн-ресурси для компетентного навчання учнів. Серед них великий пласт зараз нова українська школа, початкова школа. Це інтегроване навчання, деяка новина не зовсім новина, але особливості є. Це інтегрований курс «Я досліджую світ». Для кожного з перелічених тут
предмет основи здоров'я, курси за вибором, вчимося жити разом, активне громадянство і так далі. Це ті, які ми вам пропонуємо, які безкоштовні, які з доведеною ефективності. Зовсім це не означає, що цим все обмежується. Ви можете використовувати будь-які інші ресурси. Просто те, що пропонується, воно з доведеною ефективності і стосується саме того, про що ми говоримо. Ну, ми будемо розглядати окремо. Це надзвичайно цікаві речі, стосуються і державних стандартів, типових освітніх програм, і забезпечення, комплексне забезпечення вчителя, і оцінювання, і багато чого іншого. Ну, є ще онлайн-ресурси на сайті ЮНІСЕФ, це деякі питання, ну, в тому числі оця брошурка, про яку ми говорили, є багато запитань, було багато запитань щодо, ну, скажімо, профілактики цькування, булінгу, не люблю це слово, булінг, цькування, ну, добре, булінг, так, у закладах освіти і вирішення конфлікту. Тут теж є рекомендований підход. На завершення. Ну, хотіла завершити наступним. Чому ми вважаємо впровадження моделі безпечної дружньої дитини школи важливим? Не, ну, не тільки ми, і Державна служба якості освіти, і Міністерство освіти і науки, і ЮНІСЕФ. Перше, безпечна і дружня до дитини школа – модель, концептуальна рамка, яка вмістить собі, як то кажуть, рамку саму по собі і насичена всіми інструментами, необхідними для циклу реалізації, для реалізації циклу удосконалення закладу освіти. Да? То спрямована безпечна дружня до дитини школи спрямована на реалізацію державної політики. Ми розглядали, які ключові документи, в рамках яких вона розроблена. Щодо створення умов для забезпечення якісної освіти, здоров'я, безпеки всіх учасників навчально-виховного процесу. Другий момент, чому це важливо? Тому що на рівні закладу освіти модель безпечної дружньої до дитини школи так чи інакше поєднує ключові компоненти нової української школи, системи забезпечення якості освіти, ну і інших нормативних документів, які визначають магістральний напрямок. Третє, надзвичайно важливе, безпечна і дружня до дитини школи має доведену ефективність. Вона комплексно враховує чинники організації шкільного життя, тобто ви весь час, як на радарі, бачите всі важливі моменти шкільного життя і враховуєте оцінки всіх зацікавлених сторін. Ну, а ці чинники шкільного життя можуть використовуватися і спрямовуються відповідно до циклу самовдосконалення на підвищення рівня безпеки, комфорту, якості навчання і так далі. Тобто це реальні інструменти, не просто якісь якісні і так далі, а реальні інструменти, реальна рамка, за допомогою яких можна поєднати у систему всі ресурси, які використовуєте, не тільки ті, які пропонуємо, які використовуєте для планування, для оцінювання, для навчання, для підготовки педагогів, для забезпечення системи якості освіти. Ну і надзвичайно важливий останній по порядку, а не по важливості, це що така модель забезпечує участь усіх зацікавлених сторін у створенні безпечного комфортного освітнього середовища, яке в свою чергу сприяє підвищенню якості освіти. Тобто якщо ми щось спробували зробити самі і щось внесли, ми вже себе відчуваємо акціонерами. Це в якомусь мірі це наше. А до свого, до нашого ми ставимося зовсім по-іншому. Ну, планувалося тут ще, як то кажуть, одна презентація з представниці ЮНІСЕФ з Краматорська. Зараз у них теж заклад якийсь важливий буде в наступного разу, подивимось. Тому ми перейдемо до останнього запитання, які можуть бути перші кроки у формуванні і реалізації спільного плану заходу. Це тут розписаний той графік спільних вебінарів, який міститься у листі Міністерства освіти і науки. Цей лист, я коли закінчу, вам покажу, де містяться всі ці ресурси, як їх легко знайти, як легко буде реєструватися, бо багато з вас, на жаль, отримали так званий скан листа або його пересканування, да, Міністерства освіти і науки. І для того, щоб потрапити, щоб зареєструватися, вам треба було вручну набирати цю абракадабру. От, а так, от за цими ресурсами ви просто клікнете на і попадете в відповідні форми. От що це за заклади? Це сьогоднішній вебінар, бачите, де можна було зареєструватися. Наступний – це, по суті, те ж саме, що сьогодні, але він спрямований на
керівників і педагогічних працівників закладів освіти. Ну, до речі, сьогодні дуже багато зареєструвалося, більшість зареєструвалося якраз із представників закладів освіти, а не з органів управління освітою всіх рівнів. Цей семінар відбудеться 16 грудня. Третє, як користуватися онлайн-системою для експрес-оцінювання. Це та річ, про яку я вам розказував, це анкетування, як її встановити у себе, як долучитися до цієї системи, хто буде відповідальний у вас у школі, у закладі освіти за те, щоб з нею спілкуватися з цією системою, зокрема, визначати, коли опитування, які опитування проводити, давати всі ці графіки, дивитися, що у вас виходить, як користуватися цим інструментом, вебінар 23 грудня. Наступний. Четвертий – це вже в наступному році, у 12 січня, це ресурси для дистанційної і очної підготовки вчителів з питань безпечної і дружньої до дитини школи і забезпечення компетентності навчання в закладах освіти. Тобто та схема, яку я вас, той малюнок та картинка, яку я вам показував, ну, яку ми бачили на початку, це компетенція навчання учнів, підготовка вчителів і ресурси. Оце буде присвячено всім ресурсам, і для підготовки вчителів, як для самоосвіти, так і для підвищення кваліфікації. Можна отримати, пройшовши їх, можна отримати відповідні сертифікати, оформлені відповідно до постанови Кабінету міністрів, які можуть бути враховані у підвищенні кваліфікації. Ну, нарешті, останнє, на мій погляд, саме цікаве для практикуючих педагогів – це ресурси для інтегрованого компетентного навчання учнів з питань здоров'я, безпеки, соціалізації та успішного навчання. Там детально буде розглянути суть, що таке компетентне навчання, які його прості ознаки, дуже прості, і що таке інтегроване навчання, і як всі ці речі поєднуються у педагогічних технологіях і у методиках. Ну, наші пропозиції до спільного плану дій. Перше, сприяти залученню педагогічних працівників вашого закладу освіти, якщо ви представляєте заклад освіти, або заклади освіти вашого району, регіону, ОТГ, області, у запланованих з МОН спільних семінарах. Реєстрація на вебінарах за посиланням у таблиці, але крім того, я зараз завершу і покажу вам, де воно міститься, куди можна просто заходити, клікнув і зареєструвався. Реєстрація потрібна для того, щоб ви отримали всі необхідні ресурси, могли скачати їх, тому що кожну розсилку ми робити не можемо. Ну, зараз у нас більше 800, на наступний вже зареєструвалося 1500, у нас були вебінари по 2,5 тисячі, ви розумієте, що це фізично неможливо, як то кажуть, відправити на кожну адресу мейл. Тобто ви будете просто заходити в реєстраційну форму, яку ви реєструвалися, і викачувати всі матеріали, які вас цікавлять, у тому числі і запис цього вебінару, який зараз здійснюється у YouTube, там буде міститься посилання на відповідний запис. Ви можете переглянути деякі аспекти, якщо вам буде які аспекти не зрозуміли або цікаві, за бажанням. Далі, третє, рекомендувати педагогічному колективу пройти онлайн-курс «Безпечна і дружня до дитини школа», теж за цим посиланням, і ми ще про це будемо говорити, всі курси безкоштовні. Реєструйтесь, проходите будь-де, будь-який час, будь-якого пристрою, і там така система потужна. Ще додатково є тести на перевірку на те, як ви засвоїли, ну, відповідно, рівень ваших знань оцінюється і так далі. І за умови, якщо 90%, як то кажуть, відповіді правильно, отримуєте сертифікат. Не лякайтесь, всі ці питання, вони хоч і змінюються, але всю суть проста, вони спрямовані на з'ясування розуміння матеріалу і володіння. Ну, 72 тисячі пройшли, ну, і ви пройдете. Далі, четвертий пункт. Рекомендувати педагогічному колективу дослідити наявні ресурси з підготовки вчителів, компетенцію навчання на порталі превентивної освіти і сайті ЮНІСЕФ. Ще раз хочу підкреслити, це не комерційна реклама, це сайт громадської організації. Всі ресурси безкоштовні, так то беріть і користуйтесь. П'ятий останній пункт. Ну, після того, як ви ознайомитесь з усіма ресурсами, або ті, що оберете, пройдете відповідні курси, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-системи експрес-оцінювання, яка зараз працює, яка підтримується нашою організацією, громадською організацією здоров'я через освіту,
Ну, якщо все буде добре і в міністерстві знайдуться відповідна спроможність, буде передана найближчим часом ця система і міністерству. Але ми теж будемо продовжувати. Дякую за увагу. У нас залишилося дві речі. Зараз я хочу вам показати, де знаходяться відповідні ресурси. Для цього мені треба буде зайти. Так, хвилиночку. Ну ладно, я звідси зайду. Так, змінилась у вас картинка, да? От дивіться, це та форма в Google формі, які ви реєструвалися. Тут містяться, як зайти на Zoom, де подивитися, як то кажуть, на каналі. І отут є така папочка, Google папочка, в якій містяться. А, це якось відібрав. Ну, тут це я підібрав на січень 2021 року. Ну, тут не всі матеріали. Ну, суть то така. Ви зайдете, клікнете туди у вашу форму, яку ви реєструвалися, і тут буде все. Лист Міністерства освіти і науки, презентація моя, ті людей, які не змогли тут бути, відповіді на ваші запитання, ну і так далі. Вся дотична інформація до цього. І нарешті останнє. Я хочу... У цій ж папці містяться відповіді, наші відповіді на ваші запитання. Я хочу по деяких з них пройтись для того, щоб не витрачати час. І зараз ми подивимося. Запитання і відповіді. Ось ці запитання і відповіді. Я дуже багато запитань повторюються, я їх збив, ну, згрупував, і на деякі з них відповім. Інші, бачите, тут є відповіді на кожне запитання. Ви, якщо хтось не отримає відповідь на своє запитання, не ображайтесь, зайдіть, скачайте, ви там його отримаєте. От таке по порядку. Адаптація дітей 5-6 років до школи. Я так розумію, цікавить, як воно пов'язано з новою українською школою. Нові українські школи, якраз перший і другий клас, це так званий адаптаційний період. І методи викладання ігрові, як то кажуть, і відповідно забезпечення, вони забезпечують плавний, да, перехід від старшого дошкільного віку до основної школи. Так, ті питання, які розкриті у презентації, я не буду зачитувати. Оцінює рівень безпеки виховної складової освітнього процесу закладу освіти. Освітній і виховний процес, вони взаємопоєднані. Виховний стосується, як то кажуть, вищих рівнів особистості, логічних рівнів особистості, вони стосуються цінності, стосуються ідентичності, стосуються... місії, як то кажуть, призначення. Про це ми будемо детально говорити у останньому вебінарі, який відбудеться 14 січня. Тобто ці питання штучно не розділяються, до речі, вони не розділяються і в концепції нової української школи. Як спікери бачать модель звичайної сільської школи? Було у пілотних закладах, були ж сільські школи. Ви можете подивитися відповідно детальні аналізи, їх звіти, і як воно в них відбувалося, знайти там сільські школи, за оцими посиланнями. Ну, місце на порталі превентивної освіти. Дуже гарно працює, скажу вам. Тобто, залежить все від того, наскільки енергійний директор, педагогічний колектив, наскільки люди хочуть змін. Все виходить. Щоденне 5 та робота з цими системами. Ну, це питання вузьке, це один із багатьох методів розвитку мовної і математичної компетентності. Вони використовуються і рекомендуються використовувати як один із багатьох методів у нової української школи.
Умови для створення сприятливого клімату в учнівському середовищі, колективі. Ну, можна розділяти дві речі. Не розділяти, виділити. Це колектив-клас і колектив – це заклад освіти. Колектив-клас дуже багато залежить від учителя, залежить від того, які методи, освітньо-виховні методи він використовує. Ми теж будемо розглядати це в останній презентації, які сприяють якраз позитивному клімату. А загальний принцип філософський такий – це повага до учня, участь усіх, да, інклюзивність в широкому сенсі. Це цікаві вправи, динамічність, пов'язані з життям і так далі. А на рівні школи – це участь у самоврядуванні на рівні школи. Методи компетентностного навчання і участі розглянути будуть у наступних семінарах. Як, цікаве питання, як створити правильну модель? Не існує правильної моделі. Немає єдиної правильної моделі. Кожна школа будує свою модель. Головне – це створити безпечні і комфортні умови, сприятливі для здоров'я, соціалізації, ефективного навчання і так далі. Саме для цього і використовується і залучається експрес-оцінювання, з якою можна визначити структуроване, вимірюване інформацію про сприйняття умов у вашій школі, її привабливості всіма учасниками. Не тільки там окремого учня, чи директора, чи завуча, чи педагога, чи окремого батька, а всіх. Оце в чому полягає. І то, якому напрямку спрямовувати свою діяльність, які визначати напрямки, кроки, це справа педагогічного колективу. Ну, і було б суперово, якщо б до цього залучалася і громада з її додатковими ресурсами. Ну і так далі. Я не буду зупинятися на кожному питанні, ви їх, в принципі, отримаєте. Єдине, що мене просили ще, моя колега просила повідомити вам, чому ми не, як то кажуть, не видаємо сертифікати про участь у цьому заході. Справа в тому, що, як ви вже переконалися, ми, як то кажуть, дуже цінуємо якість і доведену ефективність ресурсів. В даному випадку ми не можемо мати зворотнього зв'язку, вимірювально зворотнього зв'язку з того, наскільки воно вплинуло на рівень ваших знань, ставлень і так далі. Є дуже простий вихід. Ви можете будь-який там від 6 до 69 годин є курси, які містяться, онлайн-курси, які містяться на нашому порталі, курси безкоштовні. От ви можете їх, як то кажуть, пройти і отримати відповідний сертифікат вже, ну, такий повноцінний. А якщо ви захочете підвищення кваліфікації, то там буде перехід відповідний, то сертифікат оформлений за всіма нормами підвищення кваліфікації, зареєструйтесь і його отримуйте. Ну, це, в принципі, все, що я вам хотів сказати сьогодні, донести. Значить, ще раз нагадую вам, що і цю презентацію, і презентацію людей, які, спікерів, які не змогли взяти участь, і той запис, який йде по YouTube, ви можете знайти, якщо увійдете у форму, свою форму реєстрації на Google форму, і там, відповідно, війдете у цю Google папку і все скачаєте, що вам потрібно, якщо воно вас дійсно там цікаво. Запрошую вас інформувати ваших колег, тому що наступний вебінар у нас буде приблизно такий же, як і цей, де зареєструвалося 1500 людей. Якщо буде цікаво, запрошуйте. Небагато часу, але може бути цікаво, і ви отримаєте доступ до ресурсів з доведеною ефективністю і проінформуєте про це своїх колег. Дуже вам дякую за увагу, за терпіння. Гарного вам дня. До побачення.